не виконується перш за все стороною терористів, які підтримуються Росією. Чому? Тому що я вважаю, що Москва ще не досягла поставлених цілей ні тактичних, ні стратегічних. Тобто на даному етапі Росії не вигідно заморожування конфлікту на сході України, вона переслідує більш глобальні цілі, а саме, на мій погляд, започаткування діалогу з Європейським Союзом, а можливо і Сполученими Штатами Америки щодо пошуку нової моделі європейської безпеки, як колись заявив Володимир Путін, від Брюсселю до Владивостоку. Отже, через ескалацію бойових дій на сході України, можливо, Москва намагається знайти або змусити Брюссель шукати якихось каналів діалогу щодо цього питання. Щодо перспектив подальшого розвитку цього конфлікту, я думаю, що бойові дії на сході України, на жаль, продовжаться. І тут слід зосередитись, можливо, на пошуку якихось нових архітектур, інструментів, пошуку політичного або започаткування політичного діалогу з Росією, перш за все, адже вона стоїть за терористами ДНР, ЛНР. І з Європейським Союзом домагатись все ж таки посилення санкцій проти Росії. Сьогодні вже мова йде про можливість відключення Росії від банківської системи SWIFT. Є багато інших інструментів економічного тиску, які досі не використані Європейським Союзом. Для прикладу, ми знаємо, що бюджет Російської Федерації на 50% формується від поставок нафти, газу в Європейський Союз. І Європа цілком в стані замістити імпорт російської нафти там нафтою з інших регіонів світу. Такий тиск був би також доволі ефективним на російську сторону.